Ганчірки, підгузки, пакети, залишки їжі, а тепер ще захисні маски та рукавички. Усе це черкасці викидають прямо в каналізацію, плутаючи зі смітником. Про це кажуть на водоканалі. Комунальники вже усунули майже 300 заторів лише від початку карантину. Юлія Донець продовжить. Приїхали на планові роботи, а втрапили на затор. По вулиці Чорновола колодязі переповнені, а в підвалі стоїть вода. Тутешні мешканці жаліються, власноруч упорати з аварією не виходить, вода повертається. Вода стояла, ми винесли 55 відер, і воно не вбивало. Майстер цеху пояснює, трубопровід у будинку вузький, він не може заміняти смітник. Труба на даному домі має діаметр 150 мм, тому її не складно забити пищевими відходами і тряпками. Забитий трубопровід може додати клопоту не лише мешканцям одного будинку, а й цілому району, каже водоканалівець. Якщо не закриті ревізії в підвалах, ці стоки попадають в підвальні приміщення. Якщо ревізії закриті в підвалах, ці стоки витікають на вулиці через колодці, а там знаходяться бактерії, що є, неблагоприятно для проживаючих тут людей. Коли неможливо прочистити колодязь машиною, робітникам доводиться робити це власноруч. Перед цим перевіряють загазованість колодязя. Якщо шкідливі гази, вогонь показує, недостатньо кисню, лампа тухне. Зараз все у нас добре, кисню вистачає. Лише тоді слюсар може спускатися для додаткової очистки. Там разом із нечистотами ще й тонни побутового сміття. Тягуємо із колодця щебінь, пісок, харчові відходи бувають великих розмірів. І попадаються захисні маски, і рукавички, резинові рукавички попадають. Працівники Черкасиводоканалу наголошують, необхідно завжди відокремлювати тверді відходи і утилізувати їх окремо від рідких. А ще не виливати жири в унітази і умивальники, бо ті накопичуються на стінках труб, поступово звужуючи їхній діаметр. Юлія Донець, Анна Сенченко, Віка Новини.